Майже за рік у Дніпропетровську з'явиться новий центр професійної перепідготовки. Про це на брифінгу повідомив губернатор Дніпропетровщини Віктор Бондар. Головна задача центру – допомогти отримати нову професію тим, хто вийшов на пенсію, та тим, хто так і не зміг використати свій фах на сучасному ринку праці. Аби побудувати цей центр, потрібно 100 мільйонів гривень, яких, до речі, в обласному бюджеті Дніпропетровщини немає. Тож більшу частину витрат візьме на себе державний центр зайнятості. Огромна сума інвестування, сумарно тільки на один цей центр більше 100 мільйонів потрібно, але... Это даст возможность для взрослого населения области пройти и получить новую профессию, новую специальность, найти работу, ту, которая сегодня востребована на рынке. В новому центрі професійної підготовки можна буде отримати і тимчасову роботу. Йдеться про створення спеціальних загонів, які працюватимуть над благоустроєм міста. А саме, мешканець будинку зможе полагодити щось у своєму дворі, та ще і отримати за це гроші. За те, що будуть наводити порядок на своїй же території, грубо говоря, там, ухаживать за парками, убирать улицы дополнительно, где-то покрасить что-то, где-то какие-то вопросы там привести в порядок. То есть все те общественные работы, которые сегодня мы не знаем иногда через какой бюджет профинансировать, как найти людей, они будут решаться через центр занятости. На створення таких підрозділів, які організують цю суспільно корисну роботу, з бюджету обласної казни обіцяють виділити 20 мільйонів гривень. У свою чергу Державна служба зайнятості заявила про свою готовність піклуватися про тих, хто тільки розпочинає свою трудову діяльність. Государственная служба занятості, Міністерство труда і соціальної політики розробило новий продукт инновационный, это профориентационный терминал, который в течение 2,5 лет будет установлен в каждой средней школе страны, и уже до конца этого года 1000 штук впервые попадут на украинский рынок и будут установлены в средней школе. В городе Днепропетровске до конца года будет установлено 35 таких электронных терминалов в каждой средней школе. Завдяки такому сучасному пристрою вартістю 22 тисячі гривень школярі та їхні батьки матимуть увесь ринок праці на долоні. Адже вони зможуть дізнатися про всі затребувані спеціальності, рівень заробітної плати, перспективи розвитку галузі та навчальні заклади, в яких можна отримати обрану професію. Катерина Васильєва, Іван Ляшенко, новини ІРТ.